Привіт, наші друзі! Добрий день! Раді ми вас бачити знову з нами. Сьогодні ми будемо подорожувати. Як гадаєш, де ми будемо подорожувати? По всій планеті. Абсолютно вірно. Не дарма перед нами просто стоїть ціла планета, ціла земна куля, якою ми будемо і подорожувати. Як ти гадаєш, Лізо, чи можна взагалі дізнатися про будь-яку точку планети, що там існує, що там розташовано і що там взагалі є? Це все можна дізнатися, якщо вивчати такий предмет, як геологія. Так, є ще такі вчені, яких називають геологами. Що це за люди? Геологи – це такі люди, які вивчають геологію саме собі, та вони знають усе про земну кулю, що там знаходиться, і знають усе про корисні копалини, та взагалі усе знають. Чи відомо тобі, що колись дуже-дуже давно наші предки вірили, що Земля насправді вона плоска, і стоїть вона на китах, черепахах та слонах? Так, ми це вивчали в 6 класі. Так, але насправді, завдяки нашим працям вчених і дослідників, ми знаємо, що наша Земля має форму сфероїдну. Тобто, коли полюси вони сплюснуті, а екватор, власне, трішки випуклий. От таким чином і наша Земля має таку форму. Що тобі відомо про Землю? З чого вона складається? І що ж там десь у нас під землею? Як кажуть, там є ядро, воно дуже гаряче, та якщо до нього дотронутися, мені здається, ти просто згориш. Також зверху там знаходиться сама земля, а під низом літосферні плити, як, коли вони розходяться, образуються вулкани або землетруси, так. Наслідок цього, власне, і це природні лиха кояться. А чи відомо тобі, як люди знають, що усередині ядро? От я знаю, що так, усередині ядро, а як люди взагалі це виявили, якщо до того ж ядра ніхто ніколи не добирався, тому що там дуже-дуже гаряче? Я знаю, що вчені, вони одного разу вирішили пробити діру у кулі, і коли вони пробивали її, то в них не хватило сили та грошей, щоб добити до кінця, щоб дізнатися, чи правда там є ядро, чи ні. Ось, а думаю, що там ядро, тому що зверху повинна бути скоринка, а усередині начинка. Да, начинка. Напевно, вони і так і вирішили, що хай там буде ядро, яке буде дуже-дуже гарячим, і ми, може, вони і вигадали, що воно дуже гаряче, щоб туди далеко-далеко не бурити землю. Можливо, але все-таки багато є міфів та багато правди, що там, можливо, є ядро. Ну, то, може, ми дуже-дуже скоро це і дізнаємося, коли насправді вчені перестануть бути лінивими, так, і все ж таки доберуться до центру. А хоча, як ти вважаєш, а до центру можна взагалі добратися? Можливо, якщо люди доберуться до центру Землі, може статися взагалі кінець Землі? Це ж теж може бути небезпечно. Мені здається, що туди не треба добиратися, тому що якщо просверлити диру, то, може, це ядро якраз вибухне. Та вона полізе наверх та запотопить усю землю. Тож ми точно стверджувати не можемо, що може трапитися із того, коли люди доберуться до центру землі. Проте геологи, вони, ну, бодай вони знають, власне, саму кору землі і досліджують багато чого цікавого. Що вони ще досліджують на землі? Вони подорожують постійно, і багато вони... Немає їх вдома. Також вони вивчають фізику та механіку, вони також складають карти. А для чого, власне, складати карти? Що там такого у картах? Щоб люди знали, де потрібно будувати поверхівки, високоповерхівки, або не треба будувати їх. Також потрібно людям знати, де треба прокласти труби, щоб у нас була вода. Я бачу, про геологів ти дуже добре знаєш. Цікаво, а що про геологів знають наші малята? Давайте послухаємо. Геологи вивчають землю. Он изучает разные земли, города и узнает что-то новое от них. Например, он может узнать, какие традиции в Японии, в Китае, какие традиции, если он не знает, у нас. Геолог – это тот, кто знает все ископаемые, руды всякие. Они раскапывают из земли что-то, узнают историю. Я думаю, это очень интересно работать.
и узнавать что-то новое. Приходишь в школу, рассказал все, тебе 12 поставили, и все. Геолог – это когда ученый изучает Землю. Геологи ищут руду. Я думаю, что не скучно, потому что геолог, он изучает и всякие красивые камни. Благодаря геологам мы различаем драгоценные камни от недрагоценных. Всех поздравляю с Днем геолога! Дійсно, малята цілком вірно відповідали на питання, хто такі геологи. Тож, як бачимо, діти також знають, хто такі геологи. До речі, я помітила таку от схожість. Чи не помічала ти, що діти також люблять порпатися у землі, у піску, і в тому ж самому, я не знаю, ну, на городі або десь на дорозі. Вони полюбляють робити якісь певні розкопки. Можливо, у них також є якісь такі бажання стати геологами. Кожен з нас у дитинстві був геологом, тому що усі порпалися у піску, у землі, усі будували щось. Та, мені здається, усі щось малювали, знаходили з нас. А чому ж не усі ми, ну, не геологи? Чому тільки деякі люди геологи? Не всі люди згодні йти у 24 часа бути напоготові, йти кудись. Ти, можливо, живеш в Україні, і бац, і ти тобі сказали їхати в Японію, в Африку, в, не знаю, куди ще. Ти можеш подорожувати везде. Всюди, всю земну кулю. Так. Я знаю ще одну таку версію, чому, ну, не всі діти виростають геологами. Знаєш чому? Чому? Тому що багато батьків забороняють дітям порпатись у землі. Таким чином дитина просто, у дитини зникає інтерес далі продовжувати це заняття, і вона просто цікавиться чимось іншим, там, музикою, танцями, ну, або якоюсь наукою другою. А геологами виростають ті, кому, ну, яким, напевно, батьки дозволяють: порпайся, сину, у землі, буде з тебе геолог. Напевно, так і стають науковцями. А що ти ще знаєш про геологів? Які у них взагалі мінуси є в цій професії, чи одні плюси? Мінуси те, що ти повинен бути напоготові. Також ти можеш, коли ти на роботі, бути далеко від цивілізації, там, де немає інтернету, там, де немає води навіть. І також, звісно, ти будеш з людьми, тому що виїжджає не один геолог, а ціла група. Але все-таки від цивілізації бути це не дуже гарно. Але плюси те, що ти можеш ввечері зі своїми друзями сидіти біля костра. Також ти знаєш більше, ніж усі знають. Як казали малята, прийшов до школи та отримав 12-ку зразу. Тому що все знаєш про землю абсолютно, навіть не кожен вчитель знає все про землю. Тож, цілком вірно, професія геолога дуже таки і цікава, і водночас складна. І детальніше про неї ми зараз і послухаємо. А ви знаєте, що таке геологія? Геологія – це наука, яка вивчає тверду частину нашої планети. Адже під нашими ногами не лише ґрунт, а ще багато різноманітних кам'яних утворень. Вчених, що досліджують структуру земної кори, називають геологами. Навіщо людству потрібні ці знання? Все елементарно. Завдяки геологам можна знайти, наприклад, корисні копалини. Досліджуючи властивості земної кори, геологи можуть зрозуміти, де є нафта, залізна руда або вугілля. Крім того, дуже важливо знати, на якій поверхні можна будувати, а де не можна. Адже надто м'яка порода може не витримати високої будівлі. Так, наприклад, під Одесою дуже багато черепашника – матеріалу, що утворився з панцирів морських тварин. Тому високі будівлі в Одесі споруджувати не можна. Геологи – це мандрівна професія. Адже вченим доводиться виїжджати на місця видобутку корисних копалин або будівництва. Тому часто вони перебувають у відрядженнях. Такі експедиції можуть тривати місяці і навіть роки. Крім поїздок, така професія вимагає зосередженості та точності. Помилка у розрахунках може коштувати життів та великих грошей. Також у геологів є важливі наукові завдання. Саме ці вчені, досліджуючи земні породи, намагаються з'ясувати точний вік Землі та обставини її виникнення. Адже наша планета складається з багатьох шарів, і вивчаючи їх, можна краще зрозуміти світ, що нас оточує. Я
от думаю, а чи взагалі нам потрібні геологи? Чи так, ну, нам варто знати про цю землю, що там знаходиться, де вона знаходиться? Для чого ж нам ці геологи? Нам потрібні геологи, щоб ми знали, де що знаходиться, де знаходиться нафта, де знаходиться золото, де знаходяться там інші корисні копалини. І це дуже цікаво, мені здається, якщо ти дуже любиш свою професію і ти можеш подорожувати по всьому світу. Ми за допомогою геологів можемо знати про будь-який куточок світу. Наприклад, чи є, наприклад, нафта у Південній Африці, да? Або чи є якісь поклади залізної руди, наприклад, в Індії. Ну і таке інше. Це досить таки цікаво. І для чого ж нам ці знання? Знати, де що знаходиться. А як же ми будемо робити ювелірні прикраси без золота? Як ми будемо користуватися автомобілями, не знаю, де що знаходиться? І це дуже цікаво, тому що на картах по географії ми також позначаємо, де що знаходиться, і що ми будемо позначати. Цілком вірно, тож геологи нам потрібні. Ну і, власне, дуже багато чого ми за допомогою геологів знаємо про Землю. А, до речі, наш наступний сюжет саме про нашу планету. Цю планету Сонячної системи ви маєте упізнати одразу. Це ж наша рідна Земля, третя від Сонця планета. Сонячний промінь досягає Землі за 500 секунд. Поїзд, який має швидкість 100 км на годину, подолав би цю відстань за 170 років. Нашу планету часто називають блакитною або зеленою планетою садом. І не даремно, це на часі єдина планета, що заселена живими істотами. Тут живуть люди, звірі, комашки. На інших планетах Сонячної системи їх не зустрінеш. Земля має один супутник – це Місяць. Той самий, який можна побачити на нічному небі. Земля обертається не тільки навколо Сонця, а й навколо своєї осі. І все це непомітно. Знаєте чому? А тому, що ми обертаємося разом із нею. Як і все, що розташовано на землі поверхні – моря, океани, ліси, гори – усі предмети. Земля повертається із заходу на схід. Обертання навколо своєї осі викликає зміну дня і ночі, а обертання навколо Сонця – зміну пір року. Кількість сонячної енергії, яку отримують окремі ділянки Землі, залежить насамперед від кута падіння сонячних променів. Поблизу екватора ця кількість найбільша, біля полюсів – найменша, а на території України – помірна. Усе на нашій планеті відбувається за рухом Сонця. Друзі, чи сподобалась вам наша мандрівка? Ліза, тобі сподобалась? Так, мені дуже сподобалось, тому що я дізналася більше про геологів, і ми всі дізналися більше про них. А також ми подорожували по кулі земній і побачили багато чого нового. І дізналися багато чого цікавого в той же час і про геологів, і про земну кулю, ну і дуже багато чого іншого. Власне, ми все розповіли друзям, як ти гадаєш? Наверне, так. А зараз час дивитися мультфільм. І ми вам говоримо до нових зустрічей. Бувайте! До побачення!